Люди, які приїдуть виступати, це будуть ключові фігури IT-індустрії із всієї України. У нас буде, наприклад, Дмитро Софіно, який очолює IT-кластер у місті Вінниця. У нас буде Євген Охрименко, який розробляє унікальний продукт для всього світу. У нас будуть представники американського інвестиційного фонду Horizon Capital, які дають від 100 до 500 тисяч на стартапи в сфері IT. У нас будуть надзвичайно цікаві спікери з Дніпра, з Тернополя, Львова. І на сьогоднішній день вже зареєстровано біля 80 учасників. Це представники IT-компаній наших успішних, які вже мають досвід створення продукту, IT-продукту. І також це представники наукових наших закладів, які займаються підготовкою студентів у цьому напрямку. І, звісно, це всі працівники, які займаються розробкою програмного забезпечення у місті, в області і також інших регіонах України.